Вітаю усіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. Умисне вбивство інкримінують жителю села Біла Тернопільського району. Його підозрюють у вбивстві 37-річного жителя Івано-Франківської області. Архієпископ Тернопільської Кременецької Православної Церкви України Нестор підписав укази про приєднання до Православної Церкви України релігійних громад сіл Стінка Бучицького району та Матвіївці Шумського району. З 4 до 8 лютого в Тернопільському обласному онкодиспансері можна безкоштовно обстежитися на рак. П'ятнадцяту статтю Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» інкримінують жителю села Біла Тернопільського району. Його підозрюють у вбивстві 37-річного жителя Івано-Франківської області. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Це вулиця Морозенка у селі Біла. Біля неї лісопосадка, у якій поліцейські знайшли тіло чоловіка із вогнепальним пораненням. Поспілкуватися із людьми, які живуть неподалік, нам не вдалося. Вулиці пусті, дзвонимо у дзвінки, що на брамі біля будинків. Ніхто не відповідає. Сільський голова Дмитро Малик повідомив, що чоловік, якого підозрюють у вбивстві, місцевий мешканець. Давно тут мешкає, це наш житель. Ніхто нічого поганого не може нічого про нього сказати. Просто такий стався випадок. За словами заступника начальника Нацполіції області Степана Яцуха, про постріли і вигуки «стріляй» правоохоронців повідомили, зателефонувавши на лінію 102 3 лютого. Під час з'ясовування обставин, що він тут робив і для чого він тут знаходиться, неподалік нього, в метрах 30, було виявлено труп невідомого чоловіка. Вони в помешканні останнього розпивали спиртні напої. Зі слів підозрюваного стало відомо, що останні вжили велику кількість спиртних напоїв. Після цього захотіли піти і розважитися у вигляді того, постріляти із рушниці. Особа, яка підозрюється в вчиненні даного тяжкого злочину, на даний час затримана за статтею 208 Кримінально-процесуального кодексу. Марта Журавель, Оксана Галіяш, новини. Ми телефонували до матері чоловіка, якого підозрюють у вбивстві. Жінка повідомила, що ніякої інформації зараз надати не може. Троє людей потрапили до лікарні внаслідок дорожньо-транспортної пригоди, яка сталася вчора, 3 лютого, близько 1 години ночі у Почаєві. Встановлено, що водій автомобіля Volkswagen Golf, місцевий житель міста Почаєва, перебуваючи попередньо в стані алкогольного сп'яніння, виїхав на узбіччя, а подальшому на тротуар, де допустив зіткнення, вірніше наїзд на трьох пішоходів. На тротуарі в цей момент знаходився працівник поліції Кременецького відділу, який оформляв адміністративні матеріали на водія іншого транспортного засобу. Водій цього вказаного транспортного засобу та пасажир автомобіля також перебували біля працівника поліції, оскільки давали пояснення, оформляли адміністративні матеріали. На даний час триває досудове розслідування, автомобілі вилучені на арешт-майданчик Кременецького відділу поліції, проводяться всі відповідні експертизи, в учасників ДТП забрано кров на алкоголь. Як повідомив Олександр Кушка, у крові водія автомобіля Volkswagen виявили понад 2,5 проміле алкоголю. Водій розповів поліцейським, що помітив патрульне авто занадто пізно. Обминути його, виїхавши на зустрічну, не зміг, по неї рухався інший транспортний засіб. Уникнути ДТП вирішив, виїхавши на тротуар. Саме там стояли люди, які потрапили під колеса його автівки. За даним фактом триває слідство за частиною першої статті 286 Кримінального кодексу України. Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особою, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження. Зазначив поліцейського з черепно-мозковою травмою, з трусом головного мозку і переломом верхньої кінцівки госпіталізували до Кременецької центральної районної лікарні. Про це нам повідомив заступник головного лікаря цієї лікарні Павло Кисіль. Травмованого обстежили, наразі його стан стабільний. Куди доправили ще двох жителів Почаєва, які травмувалися під час ДТП, зараз намагаються дізнатися наші кореспонденти. Тернопільський
Тернопільським міськрайонним судом обрано запобіжний захід у вигляді досудового домашнього арешту підозрюваному сільському голові села Потутори на Бережанщині, якого затримали на хабарі в розмірі 3,5 тисячі доларів Сполучених Штатів Америки. Про це нам сьогодні повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Правоохоронці встановили, що сільський голова 1 лютого брав хабар за надання в оренду земельної ділянки у Бережанському районі. Зараз, каже Леся Гурецька, тривають слідчі дії. Прокуратурою Тернопільської області спільно з працівниками поліції задокументовано факт вимагання та одержання сільським головою неправомірної вигоди у 3,5 тисячі доларів США. Встановлено, що сільський голова вимагав від громадянина 3,5 тисячі доларів за сприяння у вирішенні питання про надання в оренду земельної ділянки у розмірі 10 гектарів на території одного із сіл Бержанського району для ведення підприємницької діяльності. Зловмисника затримано на гарячому під час одержання грошей. Триває розслідування за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України за одержання службовою особою неправомірної вигоди для себе за вчинення в інтересах того, хто надає неправомірну вигоду з використанням наданої йому влади, вчинено службовою особою, яка займає відповідальне становище. Тернопільським міськрайонним судом обрано запобіжний захід підозрюваному у виді цілодобового домашнього арешту. Прокуратура зверталася з клопотанням про взяття особи під варту. Ми зателефонували до голови Потуторської сільської ради. Від коментарів він відмовився. Депутат Потуторської сільської ради Ігор Хічій прокоментував ситуацію так. У нас, у депутатів, відбулася сесія напередодні. Згідно заяви, написаної заявником, хоч 10 гектарів землі під городництво. Хто він такий? Чи він має можливість займатися на такій площі земельної ділянки? Це досить цікаво. Пацан 19 років пише заяву на 10 гектарів землі, 60 там 100 піками кілометрів від нашого села. Трошки дивно для мене. Тому я виступив з ініціативою, щоб це питання вивчити досконало, а тоді повертатися до розгляду цього питання. До речі, земельна ділянка, ну, станом на сьогодні нікому не була віддана. Архієпископ Тернопільський і Кременецький Православної церкви України Нестор сьогодні підписав укази про приєднання до Православної церкви України релігійних громад двох сіл – Стінка Бучицького району та Матвіївці Шумського району. За словами члена ініціативної групи села Стінка Бучицького району Володимира Бучинського, 31 січня на зборах 194 парафіян церкви Різдва Пресвятої Богородиці села Стінка проголосували за перехід парафії до Православної церкви України. Із 226 присутніх проти переходу проголосували 32. При обході населення було 613. Зараз ще люди зверталися до депутатів, до ініціативної групи, що ще десь декілька десятків готові підтримати. Просто в цей час вони не були вдома і до них просто не дійшла наша ініціативна група. Це за перехід. І з тих, хто дав інформацію по відношенню проти, двоє проти того переходу. Житель села Стінки Михайло Федорів був присутній на зборах. Десь було, може, більше 300 людей на зборах. Люди сказали, ну я не рахував, але так було дуже багато. Ну і люди рішили, щоб більшість, щоб була Православна церква України. За словами владики Нестора, релігійна громада села Стінка була останньою у Бучицькому районі, де ще залишалась російська церква. Прийміть, будь ласка, хай Бог допомагає всім нам разом бути в єдиній помісній церкві України. Дякую. Також сьогодні о 12-й годині відбулася зустріч архієпископа Тернопільської і Кременецької Православної церкви України із парафіянами церкви Святої Покрови села Матвіївці Шумського району. Так як на території нашого села знаходиться Православна Українська церква, але вона до Московського патріархату, а ми хочемо, щоб вона була українська. І вся громада, ми опитали людей, люди зробили підписи, і ми, як представники від тої громади, привезли сьогодні документи. У нас більше як 300 опитаних людей, у нас 272 чоловіки. Зробили свої підписи за православну, новостворену Православну церкву України. Якщо громада не зробить ні одного
Діана Ярошенко, Андрій Прокопів, новини. Ми намагаємося зв'язатися із представниками російської церкви цих релігійних громад, аби отримати їхні коментарі. Зазначу, за словами архієпископа Тернопільського і Кременецького Нестора, після надання Томосу на Тернопільщині провели збори і подали документи про перехід до Православної церкви України 11 релігійних громад області. Першими перейшли дві громади села Требухівці Бучацького району. 26 грудня 2018 року ці релігійні громади провели збори і проголосували за перехід, повідомив настоятель храму села Требухівці отець Степан Татарин. 11 січня цього року владика Нестор ухвалив звернення парафіян церкви Покрови Пресвятої Богородиці села Кордишів Шумського району щодо переходу до Православної церкви України. 15 січня до Православної церкви України перейшла громада села Онишківці Шумського району. 21 січня – релігійні громади сіл Ростоки Кременецького району, Радошівка і Бриків Шумського району. 25 січня до Православної церкви України приєдналася релігійна громада села Сура Шумського району. І 28 січня до Православної церкви України перейшла громада села Гніздичне з Бараського району. 4 лютого до Православної церкви України приєдналися також релігійні громади сіл Стінка Бучацького району та Матвіївці Шумського району. З 4 до 8 лютого в Тернопільському обласному онкодиспансері проходитиме тиждень відкритих дверей «Піклуйтеся про своє здоров'я». Люди безкоштовно можуть обстежитися на рак. Захід приурочили до Всесвітнього дня боротьби з раком, повідомила прес-секретар обласного управління охорони здоров'я облдержадміністрації Ірина Байдюк. Про перший день тижня відкритих дверей в обласному онкодиспансері у матеріалі Анжели Шови. Тетяні Кульпі з Тернополя 16 років. Вона прийшла на профілактичне обстеження до лікаря-мамолога. За здоров'ям стараюся слідкувати. Ну, можливо, не надавала якогось значення до певного моменту. Коли вже виникли проблеми зі здоров'ям, тоді почала більше за ним слідкувати. На прийомі у лікаря-онколога Тараса Мариняка сьогодні було 25 людей. Він каже, хворобу легше лікувати, якщо виявити її на ранній стадії. В принципі, статистичні дані, виліковуваність, п'ятирічна виживаємість при раку молочної залози при першій та другій стадіях має зводитись до 95%. Звичайно, третій-четвертій стадії виживаємість відповідно зменшується, п'ятирічна виживаємість. Дуже багато хворих, однозначно, рецидивний період, безрецидивний період дуже великий, і хворі приходять до нас на обстеження, які оперовані там 5, 7, 10 років назад і пройшли певні у повному об'ємі лікування, і при профілактичних оглядах з ними все нормально. На прийом до лікаря ультразвукової діагностики Ольги Болюх прийшов тернополянин Роман Навроцький. Учора ввечері він помітив на тілі новоутворення. Ми зараз проводимо обстеження шийних лімфатичних вузлів в пацієнта. Зараз ми знаходимо звичайні, зі збереженою диференціацією лімфатичні вузли, яким нічого немає змін в них, але є пацієнти, в яких є зміни. Всі говорять зараз до дня раку, так, всі про рак, і ми перелякалися, якби прийшли в лікарню на обстеження. Зараз робимо ОЗД, тоді дадуть підтвердження і будемо якісь дії вчиняти. Слава Богу, гіршого нема. Вважаю, що кожного півроку треба робити аналізи повністю, обстежуватися, щоб запобігати таким речам. Це залежить від свідомості людини, в принципі. Є люди, які люблять себе, і вони приходять частіше, а є люди, яких затягнути в лікарню практично неможливо. Вже їх приводять родичі або діти, які це вже на пізніх стадіях. Заступник головного лікаря обласного онкодиспансеру Микола Прокопчук повідомив, щороку в області діагностують близько 3000 нових випадків раку. Перша-друга стадія раку лікується на ранніх стадіях, і тривалість життя цих пацієнтів набагато довша, ніж у тих, які виявляються в третій-четвертій стадії. За словами головного лікаря обласного онкодиспансеру Леоніда Шкробота, торік через централізоване постачання отримали медпрепаратів для лікування онкохворих на суму 11 мільйонів гривень. За кошти місцевого бюджету закупили препаратів на суму 3 мільйони гривень. На даний момент забезпечення хіміопрепаратами пацієнтів левою долею лежить на плечах держави. І на сьогоднішній момент можна сказати, що препаратами забезпечені відсотків на 90. Тобто, якщо в середньому курс хіміотерапії коштує 8-10 тисяч гривень, інколи певні групи пацієнтів повинні купляти ті препарати, яких на сьогоднішній день в диспансері немає. Ну, але це непорівняно менші кошти, ніж було 2-3 роки тому, коли забезпечення було практично нульове.
Анжела Шова, Василь Панчук, новини. Зазначу, 4 лютого відзначають Всесвітній день боротьби проти раку. За словами головного лікаря тернопільського онкодиспансеру Леоніда Шкробота, в Тернопільській області 30 тисяч осіб хворих на рак. Це вся інформація на цю годину. Наші кореспонденти вже працюють над наступним випуском новин, тому більше про події дня дивіться о 20:30. А далі в ефірі тема дня. Не перемикайте.